Реорганізація шкіл – обов'язкова вимога закону про середню освіту України. Ще сьогодні діти здобувають загальну середню освіту з 1 по 11 клас в одному й тому ж закладі. І вже далі йдуть хто до профтехучилищ, хто до вишу. Новий закон передбачає три типи середніх закладів освіти, серед яких вже не буде міста звичним школам. Першокласників віддаватимуть у початкову школу, учні старшої ланки ходитимуть до гімназій – це 5-9 клас, і ліцеїв – відповідно, 10-12. Що має відбутися? Органи місцевого самоврядування по всій Україні, які є засновниками закладів освіти більшої їх кількості, мають до 1 вересня 2024 року провести підготовку щодо створення старшої профільної школи у вигляді ліцею. Ці ліцеї можуть створюватися на рівні міст обласного підпорядкування або обласних центрів, де населення не нижче 50 тисяч. Дніпропетровщина минулого року розпочала перші кроки, щоб певна категорія закладів освіти перейшла на рівень ліцей, розповідають в облдержадміністрації. 2020-го обласна рада прийняла рішення про реорганізацію 7 перших колишніх санаторних шкіл. До цього в нашому регіоні вже працювали 24 ліцеї різної форми комунальної власності. По місту Кривому Рогу планується створити 21 академічний ліцей. Плюс до цього в Кривому Розі працюють обласні ліцеї. В місті Дніпро планується створити 30 ліцеїв. Інші ліцеї будуть працювати на рівні таких міст, як Павлоград, Новомосковськ. Ліцей має слугувати якраз тою старшою профільною школою, яка буде підкреслювати, розвивати і актуалізувати здібності конкретно взятого учня. Вступатимуть до ліцею на конкурсній основі, після 9 класу здаватимуть ЗНО. Планується і пансіон для учнів, що далеко мешкають. Навчальний тиждень вони зможуть жити у закладі, та фахівці радять не плутати це з інтернатом. Розрахунково по області, по Дніпропетровській, відповідно до контингенту учнів, ми можемо передбачити створення 130 ліцеїв. Але ж, ви розумієте, це дуже орієнтовно. Контингент учнів, він постійно змінюється. А створення ліцею можливе, якщо набереться загальна кількість учнів з 10 по 12 клас – 360 осіб. Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.